Терористи блокують зв'язок між українськими військовими. Про це повідомив речник інформаційно-аналітичного центру РНБО Андрій Лисенко. За його словами, бойовики за підтримки російських фахівців почали активне порушення зв'язку між підрозділами АТО із застосуванням спеціального обладнання. Крім цього, у Раді національної безпеки і оборони повідомили, що доба в зоні АТО минула без втрат, обійшлося без загиблих і поранених.